Перший день Бандерштату, нова лісова дорога, свята пророка Іллі і вшанування воїнів-десантників сьогодні в інформаційному блоці «Сфера ТІВІ Луцьк». В студії з вами працює Ірина Муза. Мої вітання. У Луцьку стартував фестиваль українського духу «Бандерштат». За словами організаторів, на нього має з'їхатись понад 10 тисяч людей з усієї України. Тут виступатимуть тартак, бумбокс, фліт, а також буде літературно-гутіркова сцена. Більше про перший день на Бандерштаті розкажуть наші журналісти. П'ятниця, 2 серпня. Сьогодні стартує наймасштабніший фестиваль Волині – Бандерштат, фестиваль українського духу. Цьогоріч він не лише музичний, а й більш літературний та соціальний. Цьогоріч ми додали в програму вечірню пісень новатором, ми додали парад повітряних куль і ми більше наповнили літературну і гутіркову сцену. Також цьогоріч у нас розташована на території містечко УПА. Уже традиційно літературно-гутіркова сцена не розташована безпосередньо на території фестивалю, а трішечки збоку, неподалік від річки Стир. Тут виступатимуть і Ніна Соколова, Іздрик, Макс Кідрук та ще більше 20 спікерів. Я вперше на Бандерштаті, я до цього чула від своїх друзів про нього, але ніяк не могла доїхати, бо завжди здається, що останній місяць літа – це так далеко, і там на нього нічого не треба планувати, а потім він так різко настає і нічого не встигаєш. Я тільки зайшов перший рік познайомитися, зараз поки що слухаю. Як вам подобається? Ну, не знаю навіть, що вам сказати по поводу цього, це таке індивідуальне все. Перед тим дуже сподобалося. Цьогоріч у наметовому містечку, як на мене, трішечки менше людей, але організатори кажуть, що це через те, що п'ятниця, перший день, завтра тут має бути удвічі більше людей. Скажіть, не боїтеся дощу взагалі? Та для нас дощ – це за щастя, бо сидіти на полі під спекою – це трошки гірше. Ну, але палатка може намочитись, ще щось. Та за свій намет, я впевнений, він не намокне. Який раз на Бандерштаті? Я вже третій. І як вам? Мені подобається, бо це єдиний фестиваль, який дотримується, власне, українського духу. І навіть те, що у них трошки змінився формат цього року, це, я вважаю, що найкраще. Також на Бандерштаті вже традиційно є ярмарок. Крім майстрів, які приїхали з усієї України, є і лучани. Оце свічки, такі десерти. Ось я ще представила. Ні, воно пахне як десерт, виглядає як десерт, але їсти його не можна. Дуже гарно пахне, як горить. Станом на 14-ту годину практично усі точки з їжею вже розкладені. Зараз ми підемо, запитаємо, чим будуть частувати цьогоріч на Бандерштаті. Зараз в даний момент ми бульйончик приготовили, овочі гріль у нас є, зараз будемо шашличок готувати, будемо ребра в тандирі запікати. Картопелька, буде плов, куліш. Кукурудзяні чіпси власного виробництва з різними смаками та кольором. Є сир, сметана, зелень, краб, паприка, гриби, васабі чи кателятина. Триває остання підготовка головної, цьогоріч єдиної сцени Бандерштату. Зараз її домонтовують. Вже сьогодні тут виступатимуть перші гурти, в суботу і в неділю їх буде більше. Організатори кажуть, приходите, ви не пошкодуєте. Наталка Климко, Антон Онищук, Сфера ТВ Луцьк. Святкова літургія, перші ознаки осені та заборона купання. Сьогодні усі православні віряни відзначають релігійне свято пророка Іллі. Що говорить про це свято церква та Біблія? І що у цей день варто зробити або ні? Дізнаєтесь наступного сюжету. Із самого ранку у Свято-Троїцький собор поспішають лучани. Розпочалось богослужіння з нагоди свята пророка Іллі. Чимало людей до храму йдуть з дітьми. Разом з сином Іллею йде помолитись і пані Жанна. У цей день, каже жінка, намагаються завжди піти до храму, аби попросити у святого здоров'я сину та усій родині. А ще, по можливості, йдуть до сповіді. Святе письмо розповідає, що пророк Ілля з малих літ присвятив себе Богові, оселився в пустелі, жив у молитві та суворому пості. У ці часи царем Ізраїлю був Ахав, який закликав людей поклонятись ідолам. Натомість святий Ілля ревно молився та просив схаменутися, покаятись та повірити в Бога. А царю Ахаву від імені Бога оголосив, що за його нечестя в ці роки настане страшна посуха. Не буде ні дощу, ані роси, хіба що за його молитвою. Так і сталося. Знаємо про таке свято, знаємо традиції трошечки і йдемо в церкву, як ви бачите, саме в це свято. До релігійних свят стараємося завжди приходити, от скоро будуть спаси в нас, то будемо ходити, святити мед, фрукти, от, тобто більше таких до релігійних свят, а в прикмети так. Окрім того, пророк Ілля турбувався про бідних, вдів та сиріт, воскресив небіжчика та піднявся на небеса у вогняній колісниці. Прихожани церкви вірять у написане в Біблії, а от у традиції та обряди – не дуже. Святого Іллю я почитаю, як і всіх решта наших святих, тому що
Як говориться, вони направляють нас на правильні діяння. Прикмети, ну, які ґрунтуються на наукових здобутках. А щодо Ілії, я знаю, що він є покровитель громовержців, що він розуміє та посилає нам благодать Божу у вигляді дощу. Десь якось традиції, є ще й народні прикмети різні. Ви знаєте, я не дуже на народні. Ну, дотримуюся, якщо знаю, так не пам'ятаю. Маєте родичів когось Ілії? Ну, далеких є, а таких близьких то немає, але так сьогодні я вирішила собі відвідати храм, є вільна хвилина. За народними прикметами та звичаями цього дня часто бувають нічні грози та блискавки. Якщо падає дощ, то він вважається благодатним. Після 2 серпня не рекомендують купатися, бо кажуть, Ілля воду остудив. А ще з'являються перші ознаки похолодання, а саме відчутна різниця між температурами ночі і дня. Народна прикмета говорить, на Іллі до обіду літо, а після обіду – осінь. Вікторія Притулюк, Микола Гусар, Сфера ТВ, Луцьк. Між селами Лищем та Гаражджею, що поблизу Луцька, проклали нову дорогу. Лісівники у співпраці із громадою виконали усі роботи протягом 3 місяців. Тепер шлях з одного населеного пункту в інший став на 20 кілометрів коротшим. Сьогодні перерізають не червону, а зелену стрічку. Офіційно відкривають щойно зроблену дорогу від села Гаражджа до Лища, що у Луцькому районі. Її протяжність – 1 кілометр 900 метрів. У нас тут була дорога, але вона була лісова дорога, ґрунтова дорога. Ми її чуточку розширили і зробили щебеневе покриття. Облаштуванням цієї траси займалися місцеві лісівники. Для Волинського насіннєвого центру це перший досвід зробленої ними дороги. Вони опікуються винятково цим лісом, а тут раніше не було потреб прокладати трас. Лісівники кажуть, що їм у цій справі допомогла підгайцівська громада, адже дорога веде до одного з їхніх сіл. Це, в першу чергу, буде велика зручність для всіх. Тому що, як кажуть, тут і родичі є, і по роботі треба їхати. Ця дорога може бути символічним початком об'єднання Підгайцівської ОТГ і сільською радою піддубців. Місцеві переконані, що такому об'єднанню точно бути, а зараз вже випробовують нову дорогу. Трохи робимося цивілізованіше якось, приємно буде бігати, бо я люблю бігати, то мені буде дуже зручно і дуже приємно. Добігаєте вже по цій дорозі? Да. Загалом на Волині за рік лісівники прокладають 100 кілометрів лісових доріг, здебільшого у північних районах області. Часто, крім лісогосподарського значення, будівництво тих доріг відіграє сільськогосподарське значення. Це по Камінь-Каширському, Паратнівському, по інших районах нашої області. Деякі села з тих районів лише завдяки лісівникам мають хоча б щебеневу дорогу, аби дістатися до райцентру. Наталка Климко, Антон Онищук, Сфера ТВ, Луцьк. Попри те, що з 2017 року святкування Дня десантника з 2 серпня перенесли на 21 листопада, десантники, так би мовити, старого складу нині з'їжджаються до Луцька. З блакитними беретами спілкувалась наша Вікторія Притулюк. Місце зустрічі – театральний майдан. Так домовились між собою волинські десантники. З'їжджаються з самого ранку та аж ніяк не для святкування. Ціль – помолитися у храмі та вшанувати загиблих побратимів. Лучанин Олександр цю дату вважає за свій 2-й день народження. Ну, я Євген пройшов і АТО, 14 років добровольця. Беремося, припустимо, купимо квіти, на меморіал положимо, з'їздимо на кладбище, які воїнам положити, вшанувати пам'ять. Те, що дату святкування перенесли на 21 листопада, як Олександр, так і його побратими не вважають поганою ідеєю. Однак запевняють, що за багаторічною традицією зустрічатимуться й 2 серпня. Без гучних святкувань та купання у фонтанах волинські десантники скромно п'ють каву та спілкуються між собою, пригадуючи нелегку та водночас цікаву службу. Готували нас, не дай Бог, кажу. Дехто казав, що понеродитися. Важко було, так? О, дуже тяжко. Це з 10 тисяч один проходив далі. Ми попали в Афганістан, в спецназ. І тако. Отримав 3 поранення, 2 контузії. Раніше, каже пан Василь, відзначення Дня ВДВ було цікавішим та насиченішим. І полягало воно аж ніяк не у застіллях. Проводилися чемпіонати, проводилися уроки рукопашного бою. І ми готували юних десантників, хлопців, які мали йти служити у війську.
Підготовка теорії від досвідчених десантників і стрибок з парашутом. Лише після цього так званих першачків посвячували молоді десантники. Хтось віддав своє здоров'я чи життя в локальних конфліктах 20-го століття, хтось в миротворчих місіях, та чимало десантників пішли на небо у боротьбі з російсько-окупаційними військами на сході нашої країни. Тож більшість бійців, які нині зібралися докупи, 2 серпня вважають днем вшанування пам'яті загиблих воїнів-десантників різних часів та поколінь. Вікторія Притулюк, Микола Гусар, Сфера ТВ, Луцьк. Щиро дякуємо за інформаційну співпрацю нашим партнерам, інтернет-виданням «Перший», «Район Луць» та «Конкурент». Глядачів запрошуємо стежити за нашими сторінками та каналами на Facebook, YouTube і Telegram. Дивіться нас у кабельній мережі «Воля». Життя барвисте і багатогранне. Саме таким показує вам творча команда «Сфера ТВ Луцьк». Майте гарні вихідні і побачимось!